1 жовтня 2020 року, Агроекспо, місто Кіровоград. Такий трактор Борис Бонд виставив, гусеничний, і двигатель Івеко. Що людина робить в домашніх условиях. І ось ще один його стоїть. Підійдемо ближче. А сьогодні сонечко тут. Вчора дощ ішов, не схотів їхати, а сьогодні сонечко, приїхав. Тут двигун Volvo. Таке воно все. Шановні учасники та відвідувачі, звертаємо вашу увагу. Тут перероблений із Кіровця. На виставку всім проводиться обов'язковий температурний. Також наголошуємо вам про важливість дотримання правил карантинної безпеки. Одягайте маски, тримайте дистанцію 1.5 метри. Уникайте скупчення людей, користуйтеся антисептиками. В разі погіршення самопочуття звертайтеся до швидкої медичної допомоги, яка чергує біля входу в критий павільйон виставки. В рамках Покровського ярмарку цього року такий салон у нього, коробка. 85 років від дня народження видатного драматурга Івана Карпашака Ростовілевича. А персонаж одноіменного твору Мартіна Боруля вже другий рік поспіль є символом бренду в ярмарку. Саме від нього сім'ї на можна навеска. Джоник стоїть, есочка, S690. Всі бажаючі мають змогу зареєструватися на конкурс 5-14 біля сцени ярмарку. О 14 відбудеться зважування та визначення переможця, який отримає подарунок у 32 мільйони гривень. Після конкурсу брати культурний промах. Мост з гідромотором у вороти. Компанія «Агроспецсервіс» запрошує відвідувачів до сектору «Діодин». Пропонує по активним цінам ротаційні борони виробництва «Жонзір» шириною від 4,5 до 18 метрів. Ціна від 100 тисяч гривень. Нагадуємо, сектор «Діодин» напроти входу до критого павільйону. Зараз знімемо кабіну. А тут, звісно, гарна панель івековська. Таке воно все красиве. Назад, звісно, навіску не видно. Або десь камера стоїть з заднього виду, бо навіску не видно. Дві педальки, автомат. Ну все, йдемо далі. Окей. Зараз підійдемо до Джоника, бачимо, що там. Окей, John Deere продається. S690. Такий простий. Простий собі роторний комбайн. Ой, заглянемо всередину. Тут темно, не видно нічого. Такий непочищений. Не знаю, скуди він привезений. Ну, не почищений. Як дивитися на нього, то тут пару рівнів і все, нема такого сперезаного рівнями, гідромоторами. John Deere є John Deere. Так, йдемо далі. Підходимо, такі хатези тут стоять. Зараз покажемо характеристики. Такий він.
із погрузчиком у кабіну. Є регіони, які... Така кабіна в нього вже. Все під праву руку, погрузчик. Окей вже. ХТЗ. Там розбирається. Там розбирається. Такий стоїть. ДВК. Рунь по центру вже в нього. Підходим, такий комбайн стоїть, Versatile Nova, який прийшов на заміні знаменитої Ниви. Таке воно зроблене, така обновлена кабіна. Нива тільки в новому стилі. Лізем, подивимося. Така більш стекльона кабіна, типу як на Агросі. Бункерок, ручка відкривається, кришка. Можна всередину подивитися. Така. Тут все таке схоже, як на Ниві було. Молот. Там вдома стрілять. Ось такі клавіші. Я не знаю, на Ниві я не робив ніколи, як там воно. Ну, приблизно так бачив. Так що таке воно все. А рядом стоїть Агрос 595. Ось підійдемо до нього. Який він сперезаний ремнями і цим всім. Проти того Джон Діра S690, що ми дивились тільки що. Подивіться на цей комбайн і на той комбайн. Не знаю, які ціни, їх ніде не написано. Така жаточка вже на Ниві, на цій. Нова, не Нива, нова. І екран стоїть. Це такий вигляд стіли. Йдемо далі. Тут Лантех Джундіри вигнав. Ельворті тут з їхнім знаменитим лином. Лінійка Джон Дірі, от Лантех. S670, це новий комбайн. З рапсовим столом. Зараз знімемо його кабіну. Плюс 19, плюс 20. У центрі плюс 20, хмарні,
Кабину залазить не буду, вона, мабуть, закрита. Сніму через вікно. Обновлена кабіна, джойстик такий же. Звісно, Джон Дір на місці не стоїть. Те ж саме тут. Все просто, все чисто, нічого лишнього. Це нов'ю. Ніхоланд стоїть 980, двохроторний, теж такий звірюга мощний. Ось такі два ротора всередині, як видно. Такий мощнячий комбайн, звісно. Ну, все рівно звільнять Джона і Ніколанда, то такого воно все. Це агроресурс вигнав. Ось цей клас стоїть. 7700 Lexion. Антон Руденко знімав його там обзори. Та й з лентами на наклонній камері. Не цепки, а резинові ленти. Такий, хто там хоче, на Антона Руденка канал зайдіть, обдивитися обзор там. Теж новий, не БУ. Шнек такий, звісно, як газопроводний, труба, камера. А ні, він не новий, він вже був у роботі. В роботі був уже цей комбайн. Лекс. Ось теж класи трактора. Там балансирів навішано, мабуть. Тон дві на ньому зверху, як не більше. Візьмемо таку брошурку. Візьмемо, почитаємо вдома. Вся лінійка класа. Суспилі. Дальше, там виключуся.